Бренд міста дуже важливий, зокрема для розвитку туризму. Це вже нав'язла у вухах істина, яка ніяк не знайде гідного втілення. Тож, хто дратується з цього приводу і має чим зарадити, ласкаво просимо до участі у конкурсі на бренд і логотип. Він триває з 8 червня і розпочався із прийому заявок та концептуальних пропозицій, які триватиме до 23 червня. Далі оргкомітет відбиратиме із заявлених проєктів. У рамках відкритої бренд-сесії мають залишитися три основні концептуальні ідеї із логотипом включно. Автори цих трьох ідей фіналістів отримують грошові призи. Ці проєкти пройдуть доробку за наданими рекомендаціями і нарешті фінальний етап – голосування, яке залишить одну роботу як найкращу. Бренд і логотип визначать жителі Дніпра шляхом інтернет-голосування. Виходячи з того, що бренд міста фактично неможливо нав'язати містянам, ми прийшли до такої думки, що ми надаємо максимальну можливість містянам висловитися в своєму баченні міста. В нашому соціологічному дослідженні, яке ми проводили, взяли участь понад 1000 респондентів. За результатами цього соціологічного дослідження можна сказати, що певними лідируючими такими напрямками в асоціації нашого міста є асоціація, по-перше, з річкою. Тобто Дніпро має величезний потенціал у розвитку своєї річкової інфраструктури. По-друге, це наша промисловість, зокрема і космічний вектор, та сучасні технології. Ми питалися стати якоюсь там IT-столицей, там промисловістю чи ще щось. На самом деле це є везде. Тобто космос – це єдинственна наша отличие. В связи з цим Space Hub объявляет дополнительный приз 10 тысяч гривен для тех, кто поддаст концепт с максимальным выраженным космосом. То есть это должно быть просто, красиво, туда также должны интегрироваться другие элементы.